дайте людям гроші! І дайте людям гроші! З такою вимогою здавачі молока з різних районів Хмельниччини приїхали до воріт молокозаводу у Білогір'я. Людмила з Полонщини. В її господарстві 4 корови, підраховує. З липня місяця це по 1600, у мене тільки літрів, це почти 8 тисяч. Понад сотня селян домагаються повернення багатомільйонної заборгованості не тільки собі, а й ще 3 тисячам родин. Усім разом підприємство заборгувало 6 мільйонів гривень за літні місяці. Липня місяця не платять гроші, молоко забрали, а за що жити? Діти в школу йдуть, студенти. От приїхала дитина і немає чим відправити. Третій місяць нема зарплати. Зараз треба зерна купити, коровам давати, солярки треба заправити, щоб викосити. Немає ні копійки, немає. Ми живемо від молока. Люди дуже тяжко в селі працюють, зранку до ночі, а отримують що? Копійки. Ще й тих не отримують. Да, і ще й тих не дають. Кого бере ці гроші? Ми йому сьогодні останні, що є в цих людей, це коровиці. Вони ще в них сьогодні, це остання надія в них є. Все віддаємо молоко повністю. Собі ніхто не покидає цього літри молока, все здають, бо гроші треба. Люди наголошують, об'єдналися в кооператив не тільки заради того, щоб краще заробляти, а й мати можливість спільно домагатися справедливості. Ми починали працювати з того, що ми підняли ціну на молоко. Договір співпраці ми уклали з ними, обіцяли спочатку нам, що все нормально. Так і було спочатку, виплачувалося вчасно. Починаючи з літа місяця, починаються в нас проблеми, затримки з виплатами, а з липня місяця взагалі перестали платити, через що ми змушені були з ними прекратити співпрацю. Мітингувальники розповідають, під стіни заводу родини делегували молодших і міцніших. Старші лишилися на господарстві, продовжують доїти корів, але вже не знають, що робити із молоком далі. У мене в бабушки забрали, стільки молока, йомаю, 65 років. Це я маю ще їхати, щоб, сказати, бо вона йти не може, йолки-палки. Це ужас просто. Вони сидять там, позажиралися вже, а ці люди за ці копійки страдають ось до гості цілий день мені ось до гості. І ще б завтра треба зміну відробити. До пікетувальників долучилися представники фермерських господарств та підприємств виробників молока. Як з'ясувалося, їм молокозавод заборгував десятки мільйонів, і вони після тривалих безрезультатних перемовин подали судові позови. Гуртом намагалися викликати керівництво підприємства на діалог. Марно. Хто до нас іти не хоче, ніхто не повноважував. Вони будуть гроші. Гроші не знаю, коли будуть. Обіцяли, що будуть дзвонити керівництву на Київ. І будуть розмовляти з ними. Але це буде на раніше понеділка. Більше інформації виніс від заступника директора голова Білогірської райдержадміністрації. Повідомили вони своїх власників, сказали, що в понеділок зможуть надати більш детальну інформацію. Показували мені документи по заборгованості, яка є, на жаль, по заробітній платі. Давайте ми зачекаємо завтрашнього ранку. Ні ранок, ні вечір понеділка позитиву і надії людям не додав. Ніхто з представників підприємства до народу так і не вийшов. Журналістами директор, будучи у своєму кабінеті, відмовився спілкуватися категорично. Я сьогодні лише перші 4 часи на роботі, я був до цього у відпустці. Але ж це ж проблема не створилася 4 години, а тягнеться 3 місяці. Я прийму рішення, коли втрати почну розпочати. Мітингувальники хвилюються, що плоди їхньої надважкої праці можуть осісти в кишенях власників підприємства. Для селян же кошти, виручені за молоко, – основний засіб для існування. Тому відступати не збираються. Продовжують блокувати в'їзд молоковозів на територію підприємства. Акцію називають безстроковою.